Якщо нам друзі біль такий несуть, чого ж тоді від недругів чекати? Гірка образа, та не в тому суть. Суть в тім, що відчуваєш друга втрату. На небі раптом менше зірок, і так скажено кров колотить в скроні. Життя підносить ще один урок – не простягати серце на долоні. Хай краще там, за ґратами грудей, так і надійніше, і спокійніше. А щоправда, значно далі від людей. Та хто сказав, що далі – значить гірше? Шалений вітер заміта піском сліди, дорогу, що летіла в небо. Посидимо тихенько за столом, не треба слів і вибачень не треба. Зів'ялі квіти сохнуть на столі від нашого гарячого мовчання, схиляючись все ближче до землі цю непросту хвилину розставання. Я в очі ще раз пильно подивлюсь, втопаючи в бездонному безсонні, все зрозумію, різко зупинюсь і затріпоче серце на долоні. We'll be right back.